Захищають закон і громадян вибірково. А буває, і самі порушують закони. Навіть яскраві і масштабні свята на кшталт «Українська міліція незалежній Україні», як це, що відбулося напередодні Дня Незалежності і за кошти Незалежної України, вже не здатні змінити сьогоднішній імідж МВС, відбілити заплямований мундир. Бо Незалежній Україні сучасна міліція подарувала беззаконня. 8 серпня 2004 року. Кандидат у президенти Віктор Ющенко перебуває з поїздкою в Криму. Неділя – вихідний день. Ющенко із сім'єю та найближчими помічниками перебуває на борту парому. Він не підозрює, що його знімають. Стеження за будь-якою особою без санкції суду заборонено законом. Але міліції це не стосується. Поки Ющенко перебуває в Криму, його постійно тримають під контролем. І те, що зараз на екрані – так звана оперативна зйомка працівників МВС, які стежать за кандидатом президента. Стеження проводиться і вдень, і вночі. Працівник 7-го відділу МВС, яке займається спостереженням за об'єктами, на які вказує керівництво, стверджує – особу не випускають з поля зору ні на хвилину. Коли чоловік, наприклад, виходить із дому, і за ним ведеться робота. Іменно, з ким він зустрічається, всі його зв'язки, з ким общається, отрабатывається всі можливі його передвиження. За ним працюють ні одна, ні дві, кілька груп, які міняються. Віктора Ющенка міліція вела цілодобово. Символічно, що стеження відбувалося під час здійснення Віктором Ющенком акції «Очистимо Україну від бруду». І символічно, що очищення від бруду півдня України співпало із викриттям злочинної діяльності правоохоронців. 10 серпня. На горі Айпетрі біля Ялти триває акція. Її учасники очищують плато від сміття, яке залишили туристи. Раптом охорона Ющенка помічає підозрілу машину. У ній сидять троє невідомих і крізь затоноване скло знімають усе, що відбувається. Двох одразу затримала охорона, третій втік у ліс. Ці двоє виявилися працівниками міліції. А покажіть, що там. На всіх нас фотографії. Поки пустає. Марина, ми поки стояли, там уже стояло. А ви покажете удостоверення, так? І удостоверення. Офіцер МВД, можете показати? Давайте. У вас честь і офіцер вже не спав. Народний депутат. Тим часом вдалося знайти і третього з групи стеження. Він ховався в кущах. У цієї особи знайшли під сорочкою спеціальну техніку. Міліцейську радіостанцію «Кайра», тобто приперли його до стінки. Народні депутати представилися і попросили показати його посвідчення особи. Чоловік відмовився. Чому участковий? Будьте добрі, представте. Назовіть участковий. Я вважаю, що ви терорист. А он террорист, вот микрофон. Я не знаю. Был бы жарить жизнь. Сейчас. Я еще раз говорю. Никто не угрожает. Я это расцениваю. Извините. Как угроза жизни. Извините. Слежка за мной. Ставьтесь, будьте добры. Почему вы не представляете? Я еще раз говорю. Я прошу вас представиться. Надо не могу того, что для машины его досмотреть. Я не имею права. Что значит, вы не имеете права? Вы что, Джеймс Бонд, вы засекречены? Не вы бы за нами следите. Тише, я не за вами слушаю. Я считаю, что вы следили за мной, за народным депутатом Украины. Я не имею права следить за народными депутатами. У меня нет таких полномочий. То есть вы не занимались слежкой? Нет, у меня свои здесь задачи мероприятия. Але невідомий брехав. Кадри спостереження за Віктором Ющенком були на вилученій у нього відеоплівці. Парламентарі викликали міліцію. Через деякий час на плато прибули викликані парламентарями заступник начальника Ялтинської міліції та дільничий міліціонер. Останній спробував забрати невідому особу і не виявляв особливого бажання поцікавитися прилюдно його документами. Присутні вимагали публічного з'ясування особи. Спеціальний знизу з Ялти, який зараз його будуть забирати у нас. Ми не хочемо второго діла Ганадзе або якогось майора Гончарова при нас. Осмотрите чоловіка зі спецсвязю, з вооруженням, зі всім. Покажіть документи, будь ласка. Дві групи, його заберуть, він зникне. Потім скажуть, що сердечний приступ, і скажуть, винуваті ми. Попросіть
Спросите у него документы. Мы требуем этого. Понимаете. А мы же тебе жизнь спасти хотим. Дільничому інспектору довелося складати протокол у найближчому кафе. Туди відвели і затриманого. Невідома особа і надалі відмовлялася надати посвідчення. Хто він, з'ясувалося тільки після вилучення сумки. Майор міліції Сергій Стахно, начальник відділу. За Віктором Ющенком він стежив весь час перебування кандидата в президенти в Криму. Під час проведення слідчих дій майору Стахно стало зле. Зрозуміло чому. Провалення операції, тим більше абсолютно незаконної, може коштувати йому дорого. Міліція, или где он служу держит? Стыдно, да? Девочки, есть у вас сердечное? У нас у них подучая. Выпей водички, не умирай. В общем-то, секрет в том, что ведется за людьми слежка, уже давно не секрет. Секрет состоит лишь в сотрудниках, которые ведут слежку для того, чтобы их никто не рассекретил. Але непрофесіоналізм оперативників дався в знаки. Їх розсекретили. В результаті проведеного на місці обшуку було знайдено цілий арсенал шпигунських пристосувань. 6 пар номерних знаків на автомобіль, радіостанції, фотоапарат, 2 відеокамери, перепустки на безконтрольні проїзд через пости, мікрофони направленої дії, щоденних спостережень. Задание на проверку и полное описание вчерашнего дня. Я хочу подчеркнуть, что вчера Виктор Андреевич Ющенко имел день отдыха и вместе с семьей был в Севастополе. На вот этой пленке описан весь вчерашний день. Она номерная, я прошу обратить внимание. Прошу заснять, она внесена будет в протокол. На вилученій відеоплівці чітко зрозуміло. Інформація збиралася про Віктора Ющенка та людей, які з ним спілкуються. Надо заснять съездки, он будет встречаться. И если будет какое интервью давать, да? Здесь, снаружи. А если получится, можно и внутри. Надо что-то, надо было взять кино. Я передал и заехал, чтобы мы туда не лезли. Давай. Ну что, можно заезжать туда? Я подъеду. Давай, давай, заезжай и делай. Может, нашего оператора просто взять, Серега сегодня снимет? Говори. Ну, их машины будут на Ялтинском кольце ждать. Одна машина, пускай ты сюда меня заберет. Подвезем, что ты? А, заберем. Подвезем. А, ну ладно. Хорошо. Все, пошел. 2:40. Говори. Ну, приехали наши, с которыми он будет встречаться. 132. Иди к 107-му. Иди, давай тоже сюда, заезжай, снимай. Да я и здесь уже, куда сюда, направь, куда ехать-то? Ну, к Рыбацкому. Я уже здесь, в ОДБ-то стою. Міністерство внутрішніх справ терміново заявило, що насправді це було не стеження, а охорона безпеки кандидата в президенти. Однак записані на плівку розмови оперативників не дають підстав сумніватися у їхніх справжніх намірах. Вони стежили за Ющенком, а не проводили оперативні заходи щодо інших осіб, як твердили на початку. Отже, ці особи – шпигуни. Вони не є оперативниками, оскільки, маючи міліцейські звання, виконують чиєсь незаконне завдання. Очевидно, не кримська міліція проявила ініціативу. На стеження за кандидатом в президенти, народним депутатом, лідером блоку і коаліції могли дати рознарядку щонайменше з Міністерства внутрішніх справ із Києва. Завдання шпигунів полягало в тотальному підгляданні і підслуховуванні. Ці люди за вказівкою згори не зупинялися навіть перед втручанням у приватне життя. І передайте своїм паханам. Ми будемо поступати. Ми будемо поступати. Ісключительно по закону. Ісключительно по закону.
реакція правоохоронців була своєрідною. Відкидати очевидне і твердити протилежне. За принципами орвелівського двомислія, описаного відомим британським письменником у романі «Антиутопії» 1984, де описувалося тоталітарне суспільство, в якому партія наказувала говорити на біле – чорне. Спочатку, після того, як незаконне стеження було доведено на місці, свою версію виклав заступник міністра МВС Петро Опанасенко в ефірі першого національного каналу. Ми звернулися до Генеральної прокуратури з метою дати правову оцінку тим особам, які затримали наших працівників при виконанні ними своїх службових обов'язків. Петро Опанасенко, заступник міністра внутрішніх справ України. Генерал сказав, що затримані правоохоронці буцімто забезпечували громадський порядок в районі перебування кандидата у президенти. Але розмови, які між собою вели працівники міліції під час стеження, спростовують слова, сказані Петром Опанасенком. МВС повідомило, що за фактом затримання офіцера міліції порушили кримінальну справу. Йому, виявляється, перешкоджали працювати. І ні слова про законність дій цього офіцера. Згодом представник Кримської прокуратури повідомив, що у Сергія Стахна струс мозку через нібито побиття його охоронцями Ющенка. На те, щоб викласти таку версію і встановити проваленому оперативнику діагноз, знадобилося аж 9 днів. До 19 серпня в прокуратурі півострова думали, як пояснити ці події, і, очевидно, вирішили не зважати на те, що усе було зафіксовано на відеокамеру і зйомки доводять. Побоїв на ньому немає, і єдиний раз до нього доторкнулися, коли були з кущів. А якщо оперативник отримав струс мозку через те, що його взяли за руку, це вже ставить під сумнів не тільки професійність міліції, а й фізичний стан її співробітників. Нахабність і відверте порушення закону, цинічні заяви, очевидно, єдине, на що здатна сучасна українська міліція, яка замість того, щоб ловити злочинців, сама скоює злочини і навіть не може їх приховати. Як можна жити в країні, де за кандидатом президента ведеться така тотальна стежка? Я вже не говорю про простих громадян, которые работают здесь в киосках, которые ездят в этих автобусах. Это режим бандитов. Это криминальный режим. Он живет на коррупции. Вопрос выборы стоять между криминалитетом и честными людьми. Министерство внутренних справ, здається, грає на боці тільки одного кандидата. Один літній капітан міліції, ще зі старої гвардії, який чергував біля місця, де тривав захід за участю Віктора Януковича, сумно пожартував. Кого раніше саджали, тепер охороняємо. Виконавча влада теж, попри заборону, яка міститься у законі про вибори, активно намагається підтримувати лише цього кандидата. Штаби прем'єр-міністра, роль яких виконують часто місцеві державні адміністрації, розгорнули шалену діяльність. Як у кращі радянські часи, виконавчі службовці рапортують про перевиконання плану п'ятилітки по збору підписів за Януковича. Замість необхідних 500 тисяч зібрали понад 5 мільйонів. Складається враження, що ще й трохи, і влада заявить про збір 48, а то й 50 мільйонів підписів. Щоб ні у кого не виникло сумніву у спроможності контролювати усю країну. Але контролювати не виходить. Центральна виборча комісія. Орган, що здійснює організацію виборів, а також контроль за ходом кампанії. Уже перше засідання ЦВК продемонстрували, що вона, напевно, закриватиме очі на порушення з боку кандидата від влади. Однак сумнівно, щоб ЦВК в такому складі не відреагувала на найменші прорахунки в роботі штабів інших кандидатів. У липні штаб кандидата у президенти Віктора Януковича почав масовий збір підписів на підтримку свого кандидата. І одночасно з усіх кутків країни посипалося звернення про порушення. Держслужбовців примушували підписуватися за Януковича, а місцями підписи просто фальсифікували. Інформація про це надходила до громадської організації «Комітет виборців України». Головним порушником у липні можна вважати службових посадових осіб органів місцевої влади, які, на жаль, по-своєму сприймали інструкції зібрати побільше підписів чи провести агітаційну кампанію і робили це в службовий час, використовуючи службове становище, використовуючи часто службові кошти. Ми навіть отримували схеми виборчих штабів, де
написано, що офіційним керівником штабу в цій області чи районі є певна особа, але справжнім керівником штабу є голова обласної адміністрації, районної адміністрації. Звичайно, це документи без печаток. Втім, Центральна виборча комісія не вважає тільки задокументовані на 4 сторінках порушення, де йдеться про примусовий збір підписів чи їхню фальсифікацію, серйозними. Заступник голови ЦВК Ярослав Давидович переконаний, що передвиборча кампанія проходить нормально. Дійсно, можливо, і на місцях десь і якби і мали місце такі порушення, що збір підписів – це справа добровільна, тобто громадяни можуть підписувати добровільно, і аж ніяк ніхто не може силою заставити виборця ставити свій підпис в підтримку того чи іншого кандидата. Та й зрештою сам підпис ще не свідчить, що виборець і буде голосувати за цього кандидата. Дуже багато скарг на те, що збирали підписи власне у приміщеннях органів влади, у приміщеннях підприємств, організацій. Для збору підписів давалися вказівки керівниками тих підприємств, організацій своїм підлеглим. І навіть є скарги на залякування, погрози. Є також декілька звернень до Центральної виборчої комісії, які теж можна вважати скаргами, можна вважати заявами, оскільки вони не оформлені відповідним чином. Здавалося б, збір підписів не має ніякого впливу на кінцевий результат виборів. Але влада не дарма приділяє йому настільки велике значення. Це робиться для того, щоб продемонструвати, силою залякування можна зробити все, що результат голосування є запрограмованим. Офіційний керівник штабу прем'єр-міністра Сергій Тігіпко доволі зневажливо поставився до скарг про використання адмінресурсу, залякування людей при зборі підписів, фальшування підписних листів. Він кілька разів заявив, що це тільки порожні слова, а фактів таких немає. Але факти є. Цей відеоматеріал засвідчує масове фальшування підписів на Кіровоградщині. Місцевим активістам вдалося зафіксувати наплівку, як близько 20 молодих людей у приміщенні кібернетичного коледжу заповнювали підписні листи у підтримку Януковича за зовсім інших людей. Те, що ви бачите, так звана карусель. Дуже поширений спосіб фальшування підписів. Молоді люди переписують особисті дані мешканців Кіровограда зі списку виборців у підписні листи. Підписні листи на підтримку Віктора Януковича. Їх заповнюють різними почерками, передаючи по колу. Потім розписуються у листах. Як правило, за один підпис платиться 1 гривня. Але у випадку зі студентами могло мати місце звичайне використання молоді керівництвом коледжу. Цікаво було би дізнатися, звідки в коледжі з'явилися списки виборців. Вони є лише у органів влади та у територіальній виборчій комісії. Але це питання залишилося відкритим. За кілька хвилин до знімальної групи підбіг невідомий. А хто вас сюди хочеш? Я його представив, я хочу знімати. А хто ти зробити хочу? А я не согласен, що ви мені не знімали. Я маю повне право. Я вам не знімаю. Так я вибігав камінь. Після цього відеозйомку з міркувань безпеки вирішили припинити і залишити коледж. Як виявилося згодом, не дарма. Безпреділ почався після того. Об 11-й вечора всіх цих збирачів, чи там карусельщиків, дітей зібрали в школі. Туди приїхав керівник міського штабу, кандидата від влади. Влаштував допити кожному з пристрастієм, почав вибивати покази. І було оголошено, що за відеокасету з головою оператора чи без голови оператора, але дається $3000. Шукайте. Зрозуміло, що в ту ніч уже ніхто в Кіровограді із причетних до цієї операції по поїмці чи по фіксації фальшування з боку команди Януковича вже не ночував. Вони були, пішли в підпілля, були законспіровані, вивезені з міста, причому при таких, знаєте, обставинах в чорному лімузині з затемненими вікнами вони попадали там на підлогу. Це була ціла історія. Їх завезли за 100 кілометрів від Кіровограда в село, де вони переховувалися 3 дні до понеділка. Напевно, таких випадків по всій Україні, але не задокументованих, сотні, а може й тисячі. Фальшування підписів – перший крок, репетиція перед фальшуванням бюлетенів. У Центрвиборчкомі про існування задокументованих кадрів не знають. А я такого відео не бачу. Бачу, я бачу. Вам повезло.
Можливо, до Центрвиборчкому відеозапис порушення закону про вибори досі не потрапив, а Ярослав Давидович, як фаховий юрист, може оперувати тільки наявними у нього фактами. Що можна сказати про спільну заяву Міністерства внутрішніх справ, СБУ та Генеральної прокуратури, розповсюджену напередодні 13-ї річниці Незалежності? Це відверта погроза мільйонам громадян України, які за свій кошт утримають армаду силовиків, які хочуть зміни влади мирним шляхом на виборах. Наведу лише кілька висловів з цієї декларації про наміри. Вважаємо своїм обов'язком заявити, що конституційна влада України у жодному випадку не піддасться рішучості попередити авантюри, які затіваються в штабах опозиції. Превентивні заходи будуть вжиті негайно, гласно, адекватно ситуації і в повній відповідності із законами. Що це? Як не брутальне бандитське попередження, хіба що викладене офіційною, а не блатною мовою? Силові структури таким чином визнають, що їм наплювати на закон, де вказано, що вони мають бути позаполітичними, і дійсно грають на боці кандидата від влади? Оголошують війну опозиції власному народу, який хоче змін? Події у Харкові 20 серпня підтвердили. Влада проти власного народу оголосила війну. В день 20 серпня до готелю «Славія», де розташований штаб партії «Реформи і порядок», яка входить до блоку Віктора Ющенка, увірвалися озброєні люди у формі. З приміщення вигнали працівників. Добрий день. П'ятий канал. Добрий день, Київська. А можна знати, що тут произошло? Поступило сообщение о том, что заминировано, поработали. Мы все вышли из отеля, подъехала милиция відповідним чином, тут перекрилися, закрили и так далее. У мене взяли ключи, ну, из всех приміщень взяли ключи, в тому числі. Я заходжу в це приміщення, там пояснюю, що так і так, так от у вас і з'яли там знайшли матеріали, шукали бомбу, а знайшли матеріали там. Бомбу міліція шукала на столах, перериваючи документи. Очевидно, вибухівку можна заховати між аркушами паперу. Це не було схоже на пошук вибухового пристрою. Коли надходить сигнал про замінування, на місце пригоди прибуває наряд із собакою, яка навчена шукати вибухівку. Собаки не було. Чи то харківські правоохоронці самі навчилися винюхувати міни, чи мета обшуку була іншою. Принаймні, знайшли зовсім не те, що шукали. Сейчас работаем сотрудниками отдела, которые документируют обнаруженную литературу. А что за литература? Литература, которая не тиражирована. Літературу вилучили. Без відповідної санкції на обшук і вилучення. Без дотримання передбачених законом процедур. Того ж дня увечері автоматники з «Беркута» затримали молодого чоловіка. Живу на сусідній вулиці, возвращався домой. Подошел молодой человек в штатском, предъявил удостоверение работника милиции. К сожалению, фамилию его не запомнил. Сказал, что я задержан. Вызвал, созвонился с милицией, приехала милиция. Опустилась, запихнули сюда, в эту машину, где есть свидетели. Как все это происходило? Якобы мне вменяются в вину, что я подсадил какую-то мифическую девушку, которая приклеила на витрину магазина какую-то наклейку, якобы обережно заразу. Ну, наверное, по всей видимости, как мне объяснили, на портрет нашего премьер-министра Януковича. Здесь какой-то молодой человек. И что он делает? Вот, пожалуйста, здесь же есть свидетель, девушка, которая здесь живет, которая указала на данного человека. На місце пригоди прибули працівники штабу нашої України. Почали цікавитися у дільничого інспектора, що коїться. Але той спочатку вирішив поцікавитися партійною приналежністю візаві. Так наче від цього громадяни України мають різні права. Задержував чоловік гражданської форми. Ні, ви допомагали, ви попустили, піддали його в міліцію. Спочатку скажіть представникам, якої ви партії. Дівчина-свідок швидко зникла. Максима Олексієнка випускати з машини не хотіли. Працівники міліції так і не пояснили, чому треба було влаштовувати затримання з автоматниками проти беззбройної людини. Навіть якщо б він і наклеював стрічку «Обережно, зараза», це можна було б кваліфікувати максимум як адміністративне правопорушення – накласти штраф. Натомість працівники МВС влаштували збройне маски-шоу.
со слов Максима, он считает, что эта вся ситуация была инсценирована правоохранительными органами. Граждане, которые находились на месте происшествия, не подтвердили версию, изложенную работниками правоохранительных органов. К сожалению, на настоящий момент сложно говорить, как будет дальше развиваться события. Невдовзі прибув генерал міліції у цивільному. Представитися відмовився. Він віддав наказ патрульним випустити затриманого. Але цей наказ виконали не одразу. Людина хоче вийти і не пускають з автоматами. Люди з автоматами заходяться. Подождите. У нас є начальник, він нам вказівки дає. Випусти сюди. Генерал вирішив відвести Олексієнка для розмови. При цьому відеокамеру постійно намагалися перекрити кремезні хлопці у цивільному. Виходьте, мене знять, снімайте. А що? Я поговорю з дядьком чоловіком, поговорю. Що, проблем ніяких. На мій вопрос... Есть нормальный вопрос. Вот, а мой вопрос, в чем мы... Он отметил, что я якобы посадил какую-то мифическую девушку, знаете, что я наказал, или я приму покрытие. Все, спасибо, вы свободны. Все свободны. Все свободны. Все свободны. Вы меня слышите? Конечно, слышите, пропасть. Конечно. Все, все свободы. Але чи вільні громадяни України? Цього разу Максима Олексієнка вдалося відстояти від міліцейського свавілля. Але кримінальна машина, яка зайняла чи не всі щаблі державної влади, боїться народу. Боїться, бо знає, що правда не на її боці. Що народ усвідомлює, проти нього оголошено війну і відсидітися у сховищах не вдасться. І приклади кіровоградських молодих людей, які, ризикуючи життям, відзняли порушення закону, сумських студентів, які, попри погрози, домоглися свого та перемогли систему, харків'ян, які відстояли товариша, усі вони свідчать про те, що зміни неминучі. В Україні кланова кримінально-тоталітарна система, здається, вже агонізує. Існування влади і народу в паралельних площинах. Їхнє протистояння, здається, вже дійшло до межі. Люди не довіряють цій владі. І чим дужчий тиск вона чине, щоб триматися, тим більше опір. Як у фізиці. Третій закон Ньютона про те, що сила протидії дорівнює силі дії, ще нікому скасувати не вдалося. Українці вже жили в Україні, де говорили пошепки, бачаться підслуховуючих пристроїв і сексотів. Де стіни мали вуха, а дерева – очі. Де існувала лише одна правильна політика. А влада передавалася спадково, якщо не за генетичною ознакою, то за ідеологічною. 13 років тому від цього відмовилися. Жодна тоталітарна система у світі не може існувати довго. Бо боятися набридає, як і стояти на колінах. Як ви формуєте